Добрий день, 15-та у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. Студія Олекса Кіпкала. Шостий пішов, точніше, прийшов. Новообраний президент України офіційно став чинним. Інавгурація Володимира Зеленського відбулася у Верховній Раді, як того вимагає закон. На церемонію приїхали поважні закордонні гості, президенти Литви, Латвії, Естонії, Угорщини та Грузії і ще кілька десятків закордонних та українських високих представників. Після виконання українського гімну голова центру виборчкому Тетяна Сліпачук зачитала офіційні результати голосування та вручила посвідчення президента. Потім голова Конституційного суду України Наталія Шаптала передала Володимиру Зеленському президентські клейноди – знак президента України, гербову печатку та булаву. Після чого шостий президент України виступив з урочистою промовою зверненням. І наше найперше завдання – припинення вогню на Донбасі. Мене часто питали, а на що ви готові заради припинення вогню? Дивне питання. А на що готові ви, українці, заради життя близьких вам людей? На що? Можу запевнити. Задля того, щоб наші герої більше не гинули, я готовий на все. І я точно не боюсь приймати складні рішення. Я готовий втрачати свою популярність, свої рейтинги. І якщо буде треба, я без вагань готовий втратити свою посаду, щоб тільки настав мир. Не втрачаючи наші території. Ніколи. Одразу після складання присяги, отримавши офіційний статус президента України, Володимир Зеленський звернувся до парламентарів із закликом сьогодні ж відправити у відставку голови СБУ, генпрокурора і міністра оборони. При цьому він додав, що ці звільнення далеко не все, що нардепи можуть зробити за найближчі 2 місяці до дострокового припинення повноважень, після чого оголосив про розпуск парламенту і дострокові вибори. Проте ще раніше стало відомо, що не чекаючи рішення парламенту, голова СБУ Василь Грицак та міністр оборони Степан Полторак написали заяви про відставку. Не минулося під час інавгурації і без символізму. Посвідчення президента впало на підлогу. Після офіційного отримання Володимир Зеленський повернув документ на подушку, яку підніс військовий. Документ ковзнув і впав на підлогу. Президента України. Після зустрічі з офіційними делегаціями президент Зеленський перейшов на вулицю Банкову до адміністрації президента. Там кордони правоохоронців перекривали рух транспорту і заборонили прохід пішоходам. Що найближче до адміністрації підійшла наша журналістка Софія Сидорчак. Софія, тебе радий вітати. То що зараз відбувається на Банковій? Вітаю тебе, Олексо. Вітаю наші глядачі ще раз. Отже, ви можете бачити за моєю спиною, це найпалкіші, мабуть, прихильники Володимира Зеленського. Хоча, зважаючи на те, що між ними ставали певні сутички, словесні перепалки, не можна визначитися. Тобто це прихильники, це все чи все ж таки противники новообраного президента, який став вже сьогодні повноцінно чинним президентом України. Можу сказати, що дійсно Володимир Зеленський, як і обіцяв, прийшов пішки на Банкову в супроводі кількох людей, і багато було відеокамер з ними. Потім почали вже пускати людей, і десь через півгодини, я хочу, щоб зараз оператор показав, через ті ворота почали приїжджати іноземні делегації. Першою приїхала президентка Грузії, і потім завітав президент Естонії, але президент Грузії вже поїхала, і була ще одна іноземна делегація, але без прапорів, тож я не можу сказати, хто саме прибув на двосторонню зустріч з Володимиром Зеленським. Люди залишаються, і вони хочуть, щоб до них вийшов президент, трошки з ними поспілкувався, але чи буде це, сказати важко, тому що ці двосторонні зустрічі з представниками іноземних делегацій заплановані до 17:30,
орієнтовно. Чи всі витримають, я не знаю, тому що палить сонце, тут реально важко стояти. І чи всі достоять, ми розкажемо вже в наступних випусках. Олексо, я повертаю тобі слово. Дякую тобі, Софія, за хорошу роботу, за твою витримку. Софія Сидорчак з вулиці Банкової, з-під адміністрації президента. Сполучені Штати з нетерпінням чекають на спільну роботу з новим президентом України. Таким було послання президента Сполучених Штатів Дональда Трампа для Володимира Зеленського, повідомив міністр енергетики Сполучених Штатів Рік Перрі. Послання від Америки дуже чітке. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп попросив нас його передати. Сполучені Штати будуть продовжувати підтримувати народ України. Ми будемо з ними у захисті незалежності, у прагненні до свободи і одну з найяскравіших демонстрацій свободи через свободу економіки, сказав міністр енергетики Сполучених Штатів. Президент Росії Владимир Путін не буде відправляти привітання або дзвонити президентові України Володимиру Зеленському після його інавгурації. Про це заявив сьогодні прес-секретар Путіна Дмитрій Пісков, передає ТАСС. Пісков додав, що Путін поки що не планує здійснювати будь-які контакти із Зеленським. У Києві зняли обмеження руху на всіх вулицях, які перекривали через проведення інавгурації Володимира Зеленського, повідомила патрульна поліція. А мер столиці Віталій Кличко зранку не захотів стояти сьогодні в заторах, тому на інавгурацію приїхав велосипедом. Відео опублікував на своїй сторінці у Фейсбуці. Прогулювався Хрещатиком на підпитку з банкою пива, яким після зауваження патрульного облив його. Знімальна група СТН зафіксувала зухвалу поведінку молодика, якого не могли вгамувати кілька правоохоронців. Хлопця поклали на землю, довго говорили з ним і вже підвели, щоб відпустити, та він знову запручався. Облаяв поліцейських, кидався на них і наказував його відпустити. Отже, поліціянти змушені були його затримати. Загалом, через інавгурацію Володимира Зеленського і прибуття іноземних делегацій, 3,5 тисячі поліцейських та нацгвардійців від ранку працюють у посиленому режимі. До війни з Росією на Донбасі сьогодні до обіду окупанти тричі відкривали вогонь на Донецькому напрямку. Під ворожий вогонь із протитанкових гранатометів та стрілецької зброї потрапили опорні пункти підрозділів об'єднаних сил неподалік Гнутового, Водяного та Старогнатівки. В одному з випадків, аби примусити ворога припинити вогонь, наші захисники вимушено застосували у відповідь стрілецьку зброю. За попередньою інформацією, від початку поточної доби один військовослужбовець зі складу об'єднаних сил дістав поранення. Станом на зараз ситуація цілком контрольована нашими мужніми захисниками. У Києві школярка 2006 року народження має намір покінчити життя самогубством. Про це 13-річна Олександра написала своїй матері в СМС-повідомленні одразу після того, як полишила домівку нібито дорогою до школи. У самому навчальному закладі дівчини немає, зокрема, у моторошному СМС йшлося про наміри Олександри стрибнути з мосту, втім, з якого саме невідомо. Наразі правоохоронці у посиленому режимі патрулюють усі шляхопроводи міста. Особливі прикмети дівчини – довге чорне волосся, заріз 172 сантиметри, вдягнута у білу футболку, чорні джинси і кеди звуть Олександра. Поліція виїхала на пошуки, розшукуємо дівчину, тому що її точне місце знаходження не встановлене. Тому обстежуються шляхопроводи і вулиці. Якщо вам відомо бодай щось про зниклу 13-річну Олександру, телефонуйте та повідомляйте інформацію працівникам поліції за номером 102. Вода залила дороги біля станції метро Чернігівська. Люди змушені йти до підземки у брід по коліно. Поруч перебуває наш журналіст Арман Лазарян. Вітаю тебе, Армана. То що прорвало і які наслідки локального потопу? Вітаю, Олексо. Не так, щоб у брід, але дійсно вода була і дуже багато. Ось поруч із нами аварійна ділянка. Прошу оператора показати, що дійсно сталося. Така ділянка вшир і в довжину десь по 7 метрів. Досить велика аварійна така яма. З неї почала бити вода десь годину тому. На місце аварії одразу приїхали спеціальна техніка Київводоканалу та почали потроху вже дізнаватися, що сталося причиною аварії.
На жаль, наразі вони не можуть нам надати інформацію, тому що і самі не знають. Скоріше за все, причиною стало власне пошкодження труби водогінної системи під нами. Вода пішла вулицею в сторону метро Чернігівської, по вулиці Гната Хоткевича. Втім, не так, щоб досить багато води було, вона залила тільки дорогу, на тротуари та лінії трамвайних колій вона також не вийшла. Наразі вже більшість із того потоку, що вийшов із ями, його вже немає, власне. І тому ми очікуємо більше коментарів, можливо, якесь роз'яснення від Київводоканалу. Нагадаю, що дуже-дуже важко зараз ліквідувати. Треба дуже обережно це робити, адже можна пошкодити велику кількість кабелів як Київводоканалу, так і Київенерго, Київгазу, мобільних ліній. Тож треба досить обережно ставитися до цієї аварії. Студія. Армане, чи відомо щось про перекриття води, чи якісь будинки стоять без води, і скільки їх, якщо це було відомо? Відомо, чи про перекриття води, які будинки стоять без... На жаль, наразі ми не маємо такої інформації. Знаємо тільки, що ось це місце аварії огорожено біло-червоною стрічкою. І єдине те, що нам надали вже працівники Київводоканалу, планують замість цієї стрічки встановити вже металеві паркани, щоб попередити вилив води у майбутньому. Студія. Дякую тобі, Армане, за докладну інформацію. Ми ж йдемо далі. Посол Сполучених Штатів в Україні Марія Йованович, каденція якої завершується сьогодні перед від'їздом, звернулася до українців у Твіттері. Цитую: «Ці 3 роки в Україні незабутні для мене, моєї мами і скаут. Дякую народові України за такий теплий прийом. Від'їжджаючи, я, як і раніше, оптимістично дивлюся на євроатлантичне майбутнє України і вражена стійкістю та духом українського народу», написала Йованович. У Києві вдруге відбувся з'їзд Генеральної асамблеї Європейського центру Міжнародної ради жінок. У ньому взяли участь десятки представників громадських організацій з різних країн Європи, зокрема і Національна рада жінок України, яка 20 років тому відновила свою діяльність, а у 2002-му приєдналася до Європейського центру міжнародного об'єднання. Головна тема з'їзду, яка супроводжуватиме засідання наступні 3 роки, це соціальний захист жінок та дівчат. Учасники засідання виступають за гендерну рівність, прав і можливостей чоловіків та жінок. Бо жінки можуть зробити світ кращим, якщо більше братимуть участь в економічному та політичному житті своєї країни. Жінки мають брати участь в політиці. Більше жінок має бути держслужбовцями. Саме жінки мають брати активну участь в економічному житті. Вірю, що ми, жінки, можемо зробити цей світ кращим. Сьогодні якраз актуально для міста Києва, тому що ми починаємо розробку гендерного паспорта міста Києва і концепцію гендерної рівності. Хоча це спілка жінок, і вони все ж таки більше розглядають питання гендеру як рівності прав жінок і чоловіків, ми більш ширше поняття в гендерному паспорті вкладаємо. Ми збираємо всю інформацію щодо всіх верств населення, щодо забезпечення їх прав, щодо питання торгівлі людьми, щодо насильства в родині. Так, і щодо святкування Дня міста, головним подарунком до Дня Києва та Дня столиці стане великий концерт «Космічна симфонія» від французького гурту Space у супроводі симфонічного оркестру Національної оперети України. Він стартує о 20-26 травня на Контрактовій площі. Про це сьогодні повідомили у КМДА. Загалом, різноманітні святкові заходи розпочнуться вже цієї п'ятниці. На киян та гостей міста чекають виставки, міжнародні та всеукраїнські фестивалі мистецтв, кінофестиваль «Молодість», а також спортивні та дитячі заходи. Зокрема, 25 травня о 19:00 на Контрактовій площі відбудеться святковий концерт за участі українських зірок. І цього ж дня і у тому ж місці о 17:00 стартує унікальний проект «Київський бал», під час якого встановлять рекорд України з наймасовішого виконання польки. Програма, яка ділиться на різні сегменти, значить, це і дитячі є заходи, і заходи, які стосуються навіть різних флешмобів, які будуть навіть входити в, як ми хочемо поставити такий рекорд. Значить, коли будуть понад 1000 дітей танцювати польку. Концерт гурту «Спейс» на Контрактовій площі триватиме 1,5 години. Це буде мікс пісень, яким 40 років і нових. Група отримала пропозицію зіграти із оркестром оперети. Таке поєднання різних стилів і різних культур дуже цікаве і важливе, бо культура відіграє неабияку роль у взаєминах між країнами.
Що ж, на цю годину в мене все. Наступний випуск підготуємо о 17-й годині. Після блоку новин Альона Гаряча з програми «Депутатське приймальня» не пропустіть. А зараз Руслан Свірін про спорт. Не перемикайте. Вітаю вас, шановні друзі. Донецький «Шахтар» втретє поспіль виборов звання чемпіона України з футболу. Сталося це після того, як гірники мінімально обіграли у Запоріжжі «Зорю» у матчі 29-го туру. Долю суперництва визначив швидкий гол Жуніора Мораеса на 11-й хвилині. «Шахтар» достроково за три тури до кінця чемпіонату виборов золото. Ну і нагадаємо, перед цим гірники ще й Кубок України виграли. Тож вони зробили золотий дубль. Наступний матч чемпіонату «Шахтар» проведе з київським «Динамо» 22 травня у Харкові, вже у ранзі чемпіона. Я думаю, вони на нашому місці також би хотіли, але зараз вони не на нашому місці, так що нам вдвойне приємно виходити на цей матч в качестві чемпіона. Результат виграв «Шахтарам» завжди важливий. Він виходить на перший план. Ще в одному матчі неділі також мінімально виграли гості. Львів переміг Олександрію. Останню теоретично ще може наздогнати «Зоря», а відтак відібрати бронзу. Між собою претенденти на третє місце зіграють у 31-му турі. А президент київського «Динамо» Ігор Суркіс повідомив, що роздумує над кандидатурою Олексія Михайличенка на посаду головного тренера «Динамо». Думаю над цим. У Хацкевича завершується контракт. Михайличенко працює спортивним директором. Я з ним раджуся, але поки що не розмовляв ні з ким з цього питання, сказав Ігор Суркіс. Лідер українського жіночого тенісу Еліна Світоліна втратила три позиції в оновленому сьогодні світовому рейтингу. Одеситка опустилася з 6-ї на 9-ту сходинку. Причина – 4 поразки поспіль і завчасний виліт з турніру у Римі. Змаганнями у Києві розпочався всеукраїнський тур в рамках проєкту Міжнародного союзу сучасного п'ятиборства «Global Laser Run City Tour». Ця серія охоплює більше 100 міст у різних країнах світу. Змагання включають спрощену версію сучасного п'ятиборства. Атлети бігають і стріляють з лазерних пістолетів. І популяризують цей вид спорту. Раніше Міжнародна федерація ставила умову проведення їх виключно в центральних частинах міст. Але згодом зробила правила м'якішими, адже бігати на природі значно корисніше і красивіше. У Києві задля цьогорічного лазер-рану обрали динамівську кінно-спортивну базу поблизу Феофанії. Если, понимаете, искорка у ребенка загорится в 9 лет, то он с этой искоркой соревнуется до олимпийского пьедестала. Вот это самое главное, чтобы зацепило, понимаете? А зацепить может только когда живо, когда идет борьба. Вот это вот наша основная перспектива этих соревнований, чтобы наши секции пятиборья пополнились этими детьми, которые хотят дойти до вершин современного пятиборья. Ну що ж, на цьому все. Дякую вам за увагу. Хай щастить.